То як я зробив поворот на ліву, то мене не зупинити, зробити штрафу. Пан Слюзарчук Петро не робив вже 15 років, а ви так знаєте ці дороги, видите? А у нас майстер Слюзарчук Петро пише, а ви вже 15 років не робите. Не щит, бо як сказав, от дорога пише. Ознімаєш. А ви кажете, що ми володіємо установку. Яку установку володієте? Подивіться, майстер Слюзарчук. Та добре, що наркомани той алюмінію не здали. Не суттєво? Так ви знаєте, які тут дороги. Не надо обновляти, бо щоб обновити, то буде коштувати ще 10 тисяч гривень. Не треба дзвонити, нехай не приїхають, якщо немає відповіді. Якщо ви не маєте відповіді перед громадою. Давайте свого начальника Вікторів. Де він? Від начальника і прямо тут підписуйте. Давайте ще в собі підписуйте угоду. Що ви можете обіцяти? Ну підписуйте. А хто може пообіцяти? Якщо не може, ви вже. Ви прийшли розвести народ. Посвіття, по-перше, царська. Не вірте, не хочемо вас знати. Не нервуй. Щоб ви обіцяєте від свого імені, чи якось щось робити треба. Не треба. Нехай постари, свої посвіття, яку відповідальність, органи обласної, райони, державні влади. Все. Це розумно. А він прийшов розвести народу, розвести дорогу. Дороги ми би вам підписали. Завтра ще йдемо. Де? У понеділок по Києву ніколи прийомо. Не можна прийти адміністрація, прийти голови сільських рад сюди, якщо їх не можна сюди пригнати. Ми підписали саме те. Правда? Отут є голова сільської ради, трохи так даже адміністрацію, нехай підписують, воду все буде. Отоді громада. Зібрали. Та наїхали як кошти. Ні, та діло дуже не в коштах. Бо ти в коштах, щоб хоч трошки щось пообіцяв. Понятно, знаєте. Громада, давайте я кожному кажу. Громада, ви бачите, що людина відповідальність не дасть назад на понеділок. Немає. Ви підписки, без всякі патери. Отпуск, підписися, хто ти є. Тоді ми прийдемо. Я все руками помахав, не вірю після Сарзака. Для чого він Горяна дзвонить? Він каже, що ти можеш від його імені щось нам хоч щось пообіцяти, тоді так що? Письменно. Я вам кажу, що я вже 12 років. Ні, беріть тоді хлопців варіантів сторона 5 хвилин і три аркуші паперу, нехай підписують. А записи все одно йдуть. Ви виконуєте свою функцію. Вінете дорогу. Перемовини з обміністром. Це теж не здорово. Почали таки писати ремонт цієї дороги з наступного тижня. Ви були в курсі за це і вилиште так, то починаєте вести. Бригади не приїде, не почув зараз робити. Ні, папір, офіційно, щоб ми знали, що ви що ви. Ще керівництво, з ним немає проблем. Я би вам підписав ту бумагу. Мені не важко, але якщо ви збили, що наша дорога, то за наші зобов'язання. Брати зобов'язання. Яка наша дорога? Наша районна. А це на балансі. Де є наша районна? Німецька дорога, чи американська? Об'ясніть, де наша дорога району. Ні, він не може. Яка має дільницю знаходиться в місті. Де
знаходиться районна дорога? Будь ласка, скажіть. Скажіть, де знаходиться районна дорога? Чому ми не слухаєте? Я показав, я вам напишу. Ну давай, де знаходиться районна дорога? На Кіцмань. Учим нічого не дасть нам напишу. Трачинці, Кіцмань, це районна. Цей народ не віде. Цей не віде нічого. Ви просто зробіть до Олега Николаєвича, зробіть дзвінок. От так і так. Бо без нього тут нічого не рішити. Це дві минути. Що робити? Та він приїхає. Якщо ви не хочете, щоб він приїхав, це не кінчається. А це молодь не розійдеться, воно все буде сидіти, що їм немає часу. Люди теж вихідні. Ігорю всім, сільський голова. Подзвонив тепер, бо він в Могилів-Подольську, начальник райавтодору, сказав. Зам його може бути тут. Він в Могилів-Подольську. Ні, райавтодор, райавтодору. На даний момент він відповідає за ці дороги. Це дорога районного значення. Він сказав, що з завтрашнього дня Ліспаський завод працює. Він, ну, я вам кажу, він в Могилів-Подольську. Ми можемо ходити до вечора. Ні, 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 нам кажуть. Я пісню половину. Ні, я вам хочу сказати. Робити. Завтра починають робити. Понеділок зам його де? Він зама Іван. Ну, зам не рішить. Ви мені скажіть, ну як ми нічого? Цей народ, щоб зібрався сьогодні. Можливо, місті дійсно дзвінок Конгуряна. Я хочу... І від його імені щось пообіцяється. Це ви голова цієї ради тут, так? Да. Ви я берете на себе відповідальність, що завтра робите цієї ми. А ні, ми завтра блокуємо ваше сільську раду. Він тоді дорога, він де був? Там нічого дивись на дорогу. А чого дотепер, де ви дивилися? Куди? Ну, бо ми мовчали. Шановні, я так само, як ви... Сільський голова так само може зробити... Подзвоніть до Гуряна. Подзвоніть від його імені, що пообіцяється. Скажіть від представників влади, може бути хтось тут чи не може? Вони саме молодих, хто знає. Ту дорогу собі. І від його імені обіцяю. На Барниці зелені. Але вже яма така, що я Карл сказав так, що з нового року ми все передаємо на баланс сільських рад. Всі дороги. На дороги передали, а кошти. А беріть це на свою голову. Беріть. Розумієте, це наші дороги. Дзвоніть до Нуряна, дзвінок до Нуряна від його імені обіцяю. Ми усно пообіцяли, а як далі буде? Мам повірити. Давайте я вам докажу. Повіримо перший раз, повіримо. Давайте я хочу сказати, ну, Ряна, ви можете дозволити. А ви що не виділи, де ваш баланс? А дотепер де ви були? Дзвоніть. Який баланс? Де ви дотепер? Що не виділи цей дороги? Ну, від люди мовчали. Сільська рада. Сільська рада. Куди ви їдете? Ми його вибрали, він сараку. Дзвоніть, не будемо чути. Що така проблема, до Ряна подзвонити? Почекайте. Чоловік включає громко говорити, ми слухаємо. Все як має бути. Я можу говорити, я можу говорити. Ні, ну, документи, давайте. Та жіло вас сільської ради. Сільської ради, ми віримо вам, дорожінько. А зеленів, подивіться. А ну тихося, тихося. Валеться, то мільйони коштує міст. Люди, секундочку. Що за добівці, говорять? Секундочку. Ні, голова сільської ради буде добивати. Всі слова, що ви мені сказали, тепер, що я мав розмову з вами. Скажіть, тут є ініціативна група, що ви, коли ви починаєте робити, і які терміни це, і які напрямки добівці, глиниця, драчинці, зеленів, і, ну, брусниця. Ви можете це сказати? Голосно тепер. А ну чекай. Давай. Тихо. Ну давай ще раз. Зеленеві міст, Валерій. Ну, ми зрозуміли. Що зрозуміли? Зеленеві міст. Це ви дайте слово, що так, а ви паралельно берете з ним відповідальність за голова. Не берете. Що ми не будемо шукати вас, ви найближче. Якщо? Ні, ні. Папірі не їде сюди. До неділі. Не надо. До неділі. Немає. Так, давайте так. Якого здвигу? Так, зараз. На другу неділю ми тут зустрічаємося. Є, Василь Миколаївич, не чуєте? В неділю перекриється центральна дорога. А чому до неділі? Завтрашнього дня починають робити, не віримо. Ту не їдемо. Якщо? Нема на слідуючу неділю ми тут. Люди дому ви вірите? Ні, ну голова є, ладно. То хоч комусь треба вірити. Хоч комусь треба вірити. Ви вірите йому, ми віримо вам. Все, розумієте, якщо він
Якщо цієї неділі не починають нічого робити, на слідуючій неділі ми зустрічаємося тут. Хлопці, я з вами. Підходите? Я та ж машину їду так само. Якщо він дав слово, якщо він заслужив, але мирно, ми організували людей. То, що ми говорили, то дурнець, ми вас шукаємо. Я його привезу. І вас теж, і вас теж. Все, домовилися? Домовилися. Я готовий. Нічого, ладно, хоч добре, що ви обіцяли. То що? Згадаємо це слово. Людина сказала, що через тиждень готова зустрічатися. Це успішно починає розвиватися. Голова, дав чоловік, дав, дав, все. На цій неділі мають почати робити. Голова, це серйозно, це неправда. Понеділок він сказав, що за обіцянку. Понеділок починає робити. Що, питань немає. Розходимося. Люди! Соларський, на завтрашнє дня. А перша розписка. Це у вас від своєї ради. А що тут голова? Ми що тут голова? Розписка де ваша є? Я розумію. Розписку дайте, будь ласка. Письмо. Дайте письмо. А що голова? Що голова? Згідно з вами. Лениця, Дращенці, Зеленів. Де воно є? Не прикриваємо тут, ми не почали робити. Голова, ми скрадемо зробити, чи не радимо зробити, що ти говориш? Чуєте? Я такий, як ти. Ви мені Ми чекаємо до середи. Люди, ану слухайте, до середи. Як до середи тут змін нема ніяких, значить ми у середу виходимо. Перекривають центральну дорогу. Все правильно. Центральну. Ми завтрашнього дня повинні почати робити ремонт. Дзвінок Щілян, що у нього є термін до... Вже до середи були, де народ видів, що вони щось роблять. Почали робити. Секундочку, давай. Ну, ми зараз через пару минут ще що зараз. Якщо ні, значить... Чуть-чуть увагу. Дайте сказати. Хлопці, ми колись мусимо один одному вірити. Колись мусимо. Повинні. Най буде, як народ сьогодні зібрав 106 мересів. І закриють центральну. До середи ми почали робити. Вашу славу взяли до уваги, але справа в тім, що якщо до середини буде якісь відповідні роботи проведені, то ця акція удвоїться на середу. І на центральну дорогу державного значення. Добре, то ви вже все з понеділка. Зараз вже люди чекають, що це слава, бо я вам закажу. І вже пускають рух, і вам просто доводять до вашого відома, щоб по тому ви не були крайні. Я в тому числі коло вас ще там був. А це все записуєте, що ви говорите? Ні, все, я тут теж прийти сюди, ми будемо з вами говорити. Як почнуть роботу, то не треба приходити. Якщо не почнуть, треба буде. Що сказати? Я сказав. Значить, що народ, до середи чекаємо, будемо вийти з двіжчя. Якщо почали роботу нормально, якщо не почали, у середу зустрічаємося. Перша година. Тому трактора є, Шорбе. Я ми більше зробимо. Обіцяла влада, будемо їм вірити. Так, будемо вірити. Вірити. Якщо до середи, бо ви взяли, я вірю, ви взяли відповідальність на своїх всіх
людей теж. І Найробі перший день. Голова, він не видів ту дорогу. Все, розходимося. Розходимося, все рішили.